Пенсіонерка з Хмельницького Зінаїда Текза пакує святкові торбинки, чайні чашки, які не розбиваються. Їх, вона каже, придбала вихованцям 5-ї групи дитячого будинку поряд з її багатоповерхівкою. На 18 таких склянок, каже, відкладала гроші зі своєї пенсії медсестри 2200 гривень. Помаленьку збираю і от назбирала, і я щаслива, і діти будуть щасливі. Таку цілий рік потрошки. Цілий рік потрошки, і воно якраз так накоплюється, бо зараз не такі ціни, як колись. Подарунки, каже, щороку різні. Коли виготовлені власноруч, коли куплені. Починаючи від ручок, від зошитів до біблії, кожного року я змінюю. Я в торік вив'язала їм коврики, теж 16 штук. Цього року я стаканчики, того року таке, кожного року щось інше. З 1983 року я ходжу в цей будинок. Та розповідає історію, чому навідується на свято до вихованців 5-ї групи дитячого будинку. Каже, дітей саме цієї групи вона побачила 37 років тому. Йшла з роботи, вони кажуть, мамо, забери мене. Вони достатньо їм, там держава їх забезпечує. Але в кожного є своє серце і свій розум. І я дала собі слово, поки я буду жити, я буду приходити і буду якусь частичку свого, як кажуть, доходів давати дітям. Вони чекають, вони вже знають. Вони стали дорослі деякі здоровуються. Зінаїда Текза згадує, що не раз хотіла всиновити чи удочерити сироту, та мала своїх 3 дітей, чоловіка, і відтоді дотепер мешкає в тіснуватій міській квартирі. 3 дітей, 3 онуків, 3 правнуків. Подарунки запаковані, і жінка збирається в дитячий будинок. Цього року трошечки з карантину, але я все одно піду, подзвоню, вони вийдуть, заберуть, і я тим щаслива. До дитячого будинку кількасот метрів. У приміщення сторонніх не впускають. Карантинних обмежень в закладі, де живуть понад сотня дітей від 3 до 18 років, дотримуються. Та подарунки від постійної благодійниці забирають і обіцяють передати вихованцям 5-ї групи. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.